Мирного урегулирования на мирное урегулирование. Мирное урегулирование. Мирное урегулирование должно быть. А тепер про Віктора Медведчука та його новеньку яхту. Колишній український депутат-зрадник Медведчук радіє собі на Росії новенькій яхті за 9,5 мільйонів доларів. Відбулося це після того, як він приніс, мабуть, першу єдину користь Україні після його обміну на полонених з Азовсталі та подальшої втечі на болота. Да, мой сын не ваш кум, он не Медведчук. Ви зробили все, щоб загнати нас в концлагерь. Тож тепер Медведчук володіє Amore Mio, це швидкісний першин 9X, яку виробник італійська Ferretti Group називає винищувачем. Довжина 28 метрів, на борту є 4 каюти, це 8 спальних місць. Яхта може вмістити до 20 гостей. Судно спустили на воду цього року, яхта підійшла до російських вод влітку під прапором Палау, проте її відправник – Арабські Емірати. Одержувач яхти у Росії – акціонерне товариство «Ренесанс». Згідно з аудиторським висновком, її бенефіціарна власниця Оксана Марченко – дружина Медведчука. Насильственне одержування моєго мужа, я вважаю, проявленням тероризму. Фірма використовувала процедуру тимчасового ввезення яхти. До неї вдаються у тих випадках, коли перебування товару на митній території на постійній основі є недоцільним. Окрім того, тимчасове ввезення частково звільняє декларанта від сплати митних платежів. Раніше Медведчук або кум Путіна, як його ще називають після того, як головний російський вбивця хрестив його доньку, мав яхту в десятки разів дорожче – 92-метрову «Роял Романс», що входить до топ-5 найбільших яхт світу. Орієнтовна вартість старої яхти – близько 8 мільярдів гривень, тобто 210 мільйонів доларів. У березні 22-го року хорватська поліція заарештувала судно. Антиросійська істерія і піщерної русофобії, це антиросійська істерія і піщерної русофобії. Аби бути у курсі останніх новин, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Наближаємо перемогу разом!